Another cult box. Another locked box. Well, now there's less monsters.
Я мікрофон, моряк, виключив. Я трошки мікрофон виключив. Всім гарного бобра. Я трошки цей... Мальок провтик, вибачаюсь. Це був мій мальок провтик. 2 вниз. 2 внутрі. 2 вниз, 2 внутрі. 2 по боках. Значить, може... 2 вниз, 2 внутрі і 2 по боках. Значить, давай тут у нас буде 2 по боках. 2 вниз. 2 внутрі. О, вгадали. О, флешка є. Зашибено. Так. Лут скинути, ти кажеш, да? Ну що у нас є дробовика. 14 патронів. 20 патронів на цей. Так як би і нема що скидати, я тобі так скажу. Одну хілку можна зараз юзанути. Щоб цей було проще. Нинче житись. Так. Дивимося, що ще є цікавого. О, патрончики. Спасибо. Бля, я весь в сталкері, нахуй. Нахрен так наливати. Облився з ніг до голови, блядь. Енергії толкнув, ёб твою мать. Капець. Вона. Та я би не сказав би. Письмецо. Ось є письмецо. Це не цікаво. Тут у нас... Туди ми, як завжди, хрен пройдемо. Там ми були. Значить, внизу щось має бути. Цікаво, теж нема нічого. У нас є домик. У нас є домик. О, ще один сундучок є. There's another cult stash. Та ні, пацани, я з вами не дружу. Ідіть нахер. Давай, біжи, біжи. Хто ще? А, в мене патронів нема. Смайл. Блять, ще попасти по ньому взагалі було б прекрасно. Ось додумав. Вот. Один ключик есть. Патрони дай. Дякую. Мерзота, йди сюди. Та я ж тебе вижив.
Заїб. Заманав. Мені... Ні, нахуя мені для цього. Це якийсь гон, блядь, начнем з того. Може комусь воно і помагає, хрін його знає. Там якісь таблеточки або ще якась сято. Може комусь воно і надо? Ну точно не мені. Так. Щось тут має бути чи не буде? Так. От сюди. От сюди. Ти хочеш піддати скриньку? Дякую за скриньку, якщо ти ще її відкриєш, ще буде прекрасно. Здохотки. Тобто, якщо я їх дуже часто п'ю, то я маю бути все время цей, да? Логіка капець. Я вам говорю, ребят. Якщо так подумати. Коротше. У нас є зараз два варіанти. Бігти чисто по сюжету. Або знайти шкатулку. Спочатку. Де ти його бачиш? Коротше, дивіться, є варіант. Два варіанти. Перший ми чисто херачимо по сюжетки. Закриваємо її повністю. Або бігаємо. І рішаємо ось ці загадочки. Загадок примерно в нас скільки штук. Загадки. Факти історії, схованки, культу, дитячі іграшки. 3, 5, 6, 8 загадок. Охрененно ви мене вписали в цю категорію, блін, що? Ще нельзя. Так, записка про культ. Мета культу. Хорошо, окей, як скажеш. Піздуємо по сюжетки тоді. Треба розібратися з цими чогось. Зараз ми повикладаємо цю, щоб вона нам трошки не засиряла глаза. Ну дивись. Загадки можна, наприклад, пройти після проходження, наприклад. Ну там, типу, теж буде якась історія, мені здається, як вони появились, типу, ці експерименти з цими іграшками, з цим всім, як воно впливає, можна буде потім подивитися. Коротше, якщо рішати повністю всі загадки, це уйде примерно часов 5. Якщо херачити чисто по сюжетки, ну це десь часа 1,5. Можна пройти сюжетку, потім просто побігати, позбирати ці всі приколи. Вони на карті відмічаються. Да, вони на карті відмічаються. І на карті їх рішити потім. І все. Тебе ніхто не проігнорив, Йошкін-матрьошкін.
Алахамора, пацани, Алахамора, Андрюх. І давай ми такого зробимо. Оп. А так нельзя. Абсос, пацани, короче. І дівчата. Я замки відчиняю. Тут, короче, ми от думаємо, типа. Таня каже йти по сюжеті, Ма каже йти по шкатулочках. По шкатулках примерно. Давай ми подивимося ще раз. Будь ласка. Дерева, історія, схованки культу. Нам не потрібні дитячі іграшки. Нам треба ще знайти 2 іграшки. Тут 2. Тут 3. 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук. 8 штук. Десь ще одна ця є шкатулка. Десь тут, да? 8 штук, я думаю, це буде дуже швидко. Чуть кольцо не провтикав. Ще один лончбокс. 9 штучок є. Заєбісь. Питання номер 2. Що будемо качати? У нас пістоль весь качаний? Да, пістоль ми не качаємо. Варіант качати дробовик або варіант качати вінтовку. Хто за що думає, що краще буде по цьому поводу? Давай подивимося, що по вінтовці в нас. Збройний зв'язок, смертельний постріл, шлях додому. Скорочує час між пострілами 2 рази, залучення повзнання. Ну, у вінтовці саме лучше виходить, що можна бити по тьмі. Не треба вижигати. Давай подивимося по дробовику. Швидкість перезарядки. Де є більше ушкодження оголошення. Можна качнути дробаша на хіл. Що він буде хілити нас. І можна вінтовку на цей. Все. Качнули то друг, що якщо ще будуть на ці бімішки, то ми їх заюзаємо. Так от. Ти в кустах застряла. Як завжди в своєму репертуарі. Кустики застрягати. Так, що у нас є тут? Цікаве. А ніхіра. Закат прикольний такий, коротше. Все-таки червоненький. Прикольно. There's a rhyme over here. Так, у нас тут теж є загадка. Ну, до цих загадок треба кукли, а в мене кукол не вистачає. Ну, стоя можно, а чё нельзя?
Тільки, ну, буде виглядати трошки, знаєш, дивно. Мама, я вдома. Не знаю, не бачу, як воно виглядає і... People just burst in here and expect others to clean up after them. Може це якось трошки дивно, не знаю. Ну для цього є спеціальне приспособлення. Якщо взяти спеціальне приспособлення для цього, то буде норм. І відкусила комусь яйці. Another one of those cult boxes. Так. Схрон культа. Це прикольно. Де кодики знайти? Тут іде у нас 1 січня, 2 січня. О. Так. Значить, десь вони тут мають бути в теорії. Що то красив, то... Та хватить застрягати в текстурах, йошки магію. Тут нема ніхіра. Ладно. Ну, цей прицел нормально працював, да, получається? Нормально працював прицел. Ворота з мастерського. До нас мастерська. Ось тут мастерська. Десь тут має бути щось нарисоване. Мені здається. Мені так здається, але це не точно. Що воно так і є. Угу. Є нас 2. Як говориться. She wouldn't just wander off and not tell us. Especially after all the weirdness of the lodge. I'm worried. Well, I'm fucking worried too.
Один момент, будь ласка, зачекайте. Язик четвертий. Ну, можна було б пройти теж його. На хардкорі. З такому жорсткому і все. Пресс. Ну, ж кажу, для цього є спеціальне приспособлення. Another cult stash? 1, 2, 3. Тут код. 1, 2, 3. Ви ними користуєтесь. І що? 1, 2, 3. 9. І все буде окей, якщо ним користуватися. 9. Не розумію тепер. 9. Ні? Не вгадав? Думав, навгад буде. Ну, не хочу навгад. Дивимося по коду. У нас є одиниця, двойка, тройка, верх, низ і середина. Х'юстон, у нас проблеми. У нас виходить, що є вот 9. І все. Тут циферки ще бачиш, чи тільки я в глаза дублюсь? Я більше не бачу циферки, я бачу тільки 9 і все. Вибігти віце. Ага, 9, 6. Ні, воно на цій локації, бо тут, типу, бачу, воно... типу, порт. І по номерах, типу... Іде ось так. Це має бути десь зв'язка, блін, чи що виходить. Хрін його знає. Якщо по зв'язці дивитися, то зв'язка з трьома ось тут виходить. 6. 9, 6. 9, 6. 4, 9, 6, чи 6, 9, 4. Відки я взяв 4, я не знаю. Ага, вон ще є зв'язка. Сейчас посмотрим. Ні, там 3 цифри.
Ще якась одна має бути. Там 6. Там була 6, тут 9. І все. Значить, ще щось має бути. Давай думати. Вгадав. О, подсумочка. Отлично. Прям прекрасно. Прям прекрасно. Все, валим від це нафіг. Побігли. Цей. А що тут робиться? Щас біжимо в цей. В поліцейський участок до Алана. Будемо допитувати його. I don't like the sounds coming from the station. Странний I've ти... seen some crazy things in my life. Странний ти мужик, коротше. Scratch. Power's out. Always a good sign. There's taken inside. Дверки нам кажуть до побачення. І вон щось є тому. Блін, а якщо по приколу тут дробовік, а я качнув цей. То лох, я лох. Anyone here? I'm here, in the closet. Ти що там робиш? О, Prefire. Давай сюди. Agent Estevez? Is that you? Да, дова. Стара, що ти Did I там? tell you to fuck off? Looks like it's a good thing I didn't. Looks like. My leg's busted, so I'm gonna need your help. Listen, there is a person out there with you invaded by something that we call the Shadow, and if you A don't... taken. Yeah, I'll handle it. Кидатися поки не будемо. Все? Патрончики нам потрібні. Що з ними? Так. Задолбал. Дед палится. All clear, Estevez. Відкривай двері. That leg doesn't look good. Feels even worse. But thanks for saving the rest of me. Ну, We should talk. What просто happened here? случилось. Where to fucking start? We came to check out a system alert at Cauldron Lake, but it's worse than we could handle. Real boondoggle. The police, my own agents, most were invaded before we could even react. Have you found my partner, Agent Casey? Yeah, we found him. Out in the woods. He had a close encounter with the Shadow, and it did something to him. Is he okay? He's alive. We took him down to the morgue for an examination. Haven't heard anything since the attack. What did the FBC come here to do? Bright Falls is the site of a FBK. recurring altered world event. The Shadow is stronger than we expected. We're low on resources, problems at HQ.
But we do have equipment for dealing with the shaded threat. We were just caught off guard before we could set it up. Where is Wake? I know what's going on here. Wake can fix this. В неї є Alan веселий Wake is a кубик. Я paramilitarian. не знаю, чи вже може награлась ним, Words а a може і mouthful, ні. so you know Без it's поняття. serious. We have him locked up in the holding cells per protocol. He's connected to the shadow in some way. Estevez, I need to see Wake. Ручка How do I дай. get into the cell block? Okay. Protocols don't mean that much at this point anyway. Don't make me regret this, Anderson. Until the power's back on, the door to the holding cells won't open. There's a fuse box downstairs in the basement. Here. На нижньому These поверсі. Ага. Давай. Посмотраємо, що там є Back цікаво. into the morgue, huh? Fantastic. Так. Що в нас по справах? Вейк і перемикач. Це тако сюди. Так. Це сюди. Вейк зачинений в камері. Окей. The cell door won't open without power. Це логічно, що треба напруга. Дитячі віршики, коробки кісі. Не будемо виставляти поки. Did you read me, Anderson? I read you. Have you had our frequency this entire time? Eavesdropping is a big part of the job. Знаєш, But знайшли no, I дитині got it from your ігрушку. partner. Anderson, look for a fuse З to якої replace the буде blown out їй one in the fuse box. That should get the power going again. Цікаво Yeah. гратися. On it. Болторезик. Another cold box. Один. А подсказка є якась? Ну, подсказка вот, типа. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А може 1? А, 1 це одна стрілочка. Раз, два, три. 1, 4. Раз, два, три, 4, 5, 6. 1, 4, 6, да? 1, 4. Вгадав. Бійтеся культа дерева. Ще нічого, ми йдемо зараз до підвал поліцейського участка. Щоб подати електричество. Я ж сюжет і проходжу, я просто тут ящички є свободні з патронами, бо я так чувствую, що тут має бути якась веселуха. Так. У мене є вінтовка. Причому ще з прицелом. Да ну. 2. А як прицелитись? Чекай, стоп, якщо в мене є на ній прицел. Параметри тоді. Керування. Ліхтар, інвентар. Мапа. Вибір ділаю.
Ага, тут тільки... Я поняв, тут оптика не працює. Окей. Стрілами скидаємо сюди. Цього нам вполне хватить. Приціл то мощний, але він, походу, типу, вистріл прицел ходить за що цього, щоб не зводиться. Це мені так здається. Що-то воно не... О, Free Fire був, отлично, і... Пічка. Стрілу потім викинути. Casey! Is that you? Anderson? Старий, ти живий? I'm coming in. Братан, він вижив. Hey, Anderson. Like what I've done with the place? Could use a bit more light. Чувак живий, кстати. Це дуже хорошо. How are you holding up? Не тебе бомжі носили. Don't give me that worried look, Anderson. It's a flesh wound. Gave me a chance to have a nice chat about ex-wives with Kieran. Agent Estevez, I mean. Making new friends, huh? I'm jealous. Are you sure you're okay? Yeah, I'm fine. What's the situation on your end? З тобою щось не все хорошо, чувак. What happened at the hotel? Wake was telling the truth about the cult being after him. That thing, the dark presence, it's real too. I saw it. A fucked up monster cloud. Wake tried to warn me. It knocked me out. FBC found me in the woods later. Так. Значить, нам надо до портрета Кейсі. I can tell something's Що з wrong. тобою случилось? What's happening to Casey? I'm a goner. Swell. A shadow crawling under my skin. In my head. Call my ex. Tell her I'm sorry. Terminal case, Casey. Something is wrong with him. He's hurt worse than he says. He's scared. Фоточка з Макс Пейна. Першого. Так. Культ дерева, віршики, коробочки Кейсі. Watery turned out to be a good lead. Found the clicker and the cult. But the horror story's changing reality. Да, він Like був... Wake said it would. Ну, це ж він. Є. Logan, she's, Просто... the story claims she died here. Він тут, типа, як stop постарше it. виглядає. Wait, Saga. What do you, Logan is gone. В He смислі? has been. For a long time. Casey's affected by the horror story too. I'm fighting for them all now. I'm gonna fix this, Casey. You, Вначалі вони all базарили. of it. Вона була жива, потім сказала, що вона втопилась I just need тут, to не get померла the hell багато back років home назад. first. Логіка в чому? Give him hell, Anderson. Just remember, some things in life can't be fixed with a light switch. As for the power problem, here. I found a fuse on those poor bastards there. I'll take care of it. Stay put, Casey. I'll let you know when it's safe. I'm not going anywhere. Сиди на місці, не рухайся. Що твій мозк видав ерор? Ну, при самому началі, коли, типа, Thanks for начали... the heads up. Це на першому стрімові ти запускали, типу, ігру, все, вони їхали вместе з Кейсі. Чекай, в мене ж вінтовка є, що?
Получив на даху. Це вже краще. Коротше, в першій часті, коли ми проходили його, то вона, типу, їхала в машині з Кейсі. Вони базарили, типу, вона говорила свою дочкою, виходить. Там все окей, типу, там вони дивляться фільм. Що дивляться фільм, то в тому плані. Потім вони прийшли в кафеху, сказали, типу, що її дочка, типу, потонула. А тут оказується, що вона вмерла хрін знає коли. Та покажись, ти бабуля стара. Та ти задолбеш. Situation is under control, Estevez. Coming back up. Copy. То, що просрали, ми вернули назад, окей. У мене трошки розкладка по-дебільному зроблена, аж типа. Хоча, можна було б зробити реально по-іначому. Швидкий слот. От сюди. Фаєр перемістити. Куди ти хочеш перемістити? І треба швидкий слот його. Так ось сюди. І флешки ми поставимо сюди. От тепер норм. Тепер вже має бути норм. Займемося. Стрілами сюди поставимо поки. То не дробаш, то винтовка була. Как би, вона ж прокачана же ж на це і на пробиття самої, пробиває саму тьму. А дробаш він хілить, коли ти даєш більший урон. І тут трошки непонятно чим грати нормально. Чекай, погоди. Ну це ми все бачимо. Просто перевіряюсь. Та бабка не дала би вийти, почнемо з того. Ну, от ж. Is the FBC sending any help? We were the help. Well, us in the lake house. Ну, щось провіримо. But we still have bureau gear specifically engineered to fight this threat. Я так чувствую, що зараз буде щось веселе. Якщо це скретч, ми зараз узнаємо, хто він. We are not out of this fight yet. What's at the lake house? It's a bureau research facility at Cauldron Lake set up to study the effects of this AWE. When I got into town, I went there for backup. The whole station is lost, taken by the shadow. Lost a lot of agents. Barely got out myself. То є. За ногу її не вкусили, її ногу прострелили. Якщо подивитися. Я вкусив. Так. Ключик. Відкрий. Дякую. І дробовичок мені. Дробовик. Чекайте, має бути десь якийсь пароль. Будинок на озері.
93, 33, 35, 52. Не забути А1, Б2, С3. А1. А1, Б2, С3. І9, J0, К1, Л2. Чекай. Подивимося, може, що тут є. Ніхіра, тут нема ніхіра, тут теж. Так. А1, Б2, С3. Блять. Так, короче. Нам надо что-то скидать. У нас инвентарь забитий. Коробочка нахуй. Тако. Я предлагаю, що? Скинути обріз, взяти тот дробовик помповий, і він буде краще. Бо спігати, ну він, блядь, на його качнув вже трохи. Там мальок обідно. Ладно. О, давай це. І візьму, може, на всякий з собою ось цей амулетик. Бо я так чувствую, що зараз буде, блядь, що-то піпець веселе. Причому дуже веселе. Ми зараз біжимо до Алана. І що то, мабуть, буде... Ну, вже вон клітка побита. I'm sure Sheriff Breaker wouldn't mind me borrowing this. Все, прекрасно. Ау. Іди сюди, маленька. Нам надо. Ну, это что такое? И... Блін, оце була б прикольна штука. Ладно. Побігли. Fucking FBI, FBC, your government fucks all fucking this up for us! Ебальник закрий. You're the leaders of the cult. You're not Ну going чому тебе anywhere. не появляється? Wake will ruin everything! Get rid of him, Saga! You fucking shot me! Typical government stooge. Та ви ж два, сука, дебіла, які, бля, заснували культ. That fucker! You come to our town and act like you know what you're dealing with, but you have no fucking idea!
Let us out! You can't stop it, none of you can. We can take care of this. We've been preparing for this. А при чому... О, у мене листочок є. Це не листочок, а ні, це каналізація. Сюди ми зайти не зможемо. Алан. Консумір. Do you have it? Нам треба побазарити спочатку з тобою. You told me yourself from the dark place. Listen. Ну, бачимо, скучні походу такі. He's close. He's almost here. My daughter is dead because of you. She's a child. What the fuck is wrong with you? I'm trying to fix this. I will fix this. I'll save everyone, but we're running out of time. I need the clicker. Перемикач у I have the мене. clicker. You will fix this. You will save my daughter. Promise me. Yes, I promise. But we're out of time. Hurry! Don't fucking give it to him! Didn't get him! He's a fucking monster, Saga! There it is! We've been waiting for you, motherfucker! I'm gonna fucking destroy you! Коротше, Алан це є скретч. Єп, твою мать. Я просто дуже часто вона мене бачить і того, мабуть. Настрою в неї нема. Shit. А, пожалуй, It's нахуй. Scratch. He was pretending to be awake. The plan is fucked. Estevez, come in. А, кнопки How випутав. do I stop him? That is, pivot unit isn't prepped, but the light array should have read him. How do I activate the light? Запускай, дура. Got one. 2 more to go. Давай, йди сюди. How do I activate the lights? Here. So you need to prime the 3 power. Давай. Four activated. Only one left. По красоті. Ай, блядь. Тобі казали, що жінку бить нельзя. Запускай. Ну да. Логічно. Що не бачила. Ну, може чула. За що цього ж тож. He'll be back. What the fuck do we do now? Короче. Нихуя песенка. Прикольно. Это послухати. Я не знаю, треба загуглити в саундтреках, що там. Scratch is Wake's double. He tricked us. He almost got the clicker from me. The Давай ми засейвимося на всякий. whole plan has gone out the window. How could we get this so wrong? Textbook boondoggle. You Пісня said it, прикольна, Anderson. кстати, мені сподобалась.
It's a shit show. Де за голову та подивиться. So what's the plan? Як називається? The FBC usually handles stuff like this, right? Any thoughts? Hold up. You brought a paranatural object in here without telling me and then almost handed it over to a hostile entity? I didn't know if I could trust you. А вообще всі пісні, які йдуть по Алану Уейку, вони вообще всі прикольні. So was believing Scratch. But it's not too late. I just need to understand more. Окей, You got that right. подивлюся. Let's start acting like we're on the same side, yeah? The horror story is changing reality. It made it so my daughter died here, Пошукаю, скину. even though she's supposed to be back home in Virginia. Do you know if Має that's... бути щось. AWEs are localized distortions of reality. The area outside town might not be Це ти affected. вон з комою насчет дарам. Sure it's the latter. Вона їх теж дивиться. Вагон і маленька тележка. The whole thing is a nightmare. I can't let my family be torn apart. Having family isn't easy in this line of work. Late nights, Знайшли один одного travel, по alternate дарамах. realities threatening their existence. Щас, My поки ex-wife couldn't вони, take it. вони говорять, ми попробуємо не знайти її. I know I am. Scratch pretended to be Wake to trick us. He almost Та won він me всіх over. намахав. I should have trusted my gut. Had a bad feeling about him when we found him at the lake. When that insane monster cloud came at me in the woods, I saw a face inside it. Wake's. I think he was always a monster. Always Scratch. Так. От вона, мабуть, тільки я зроблю ось тако на хвилиночку. Виходу звука закрию. Авторський, блядь, пролетить. Так, вывод звука есть, тут есть. Так, де це воно? Ось тут, ось тут. Таке місо. Короче, название вам скидаю в чатик. Подублював. Якщо чули щось, то напишіть плюсик. Якщо не чули, то вибачайте. Потім може включу ще раз. Погнали. Так, портретики. Давай ми за Алана. I assumed Wake escaped the dark place. Ну таке місце хороше, треба буде собі додати плейлістів. The big apple in an ocean of darkness. Gone diving. Note from my editor. Поки ти там зараз спробую знайти його в Ютубі ще. Trapped in a loop. My friends will meet him when I'm gone. Wake is still trapped in the dark place. Maybe he always was. Боже мой, що ти таке? Да, от я знайшов. Щоб була не... Ладно. Ага,
почув, отлично, да? Щас за авторський мені як прилетить, і всі ми ауєємо. Так. От. Будь ласка, не благодаріть. Scratch was pretending to be awake, manipulating me. What does he want from me? No, I'm in control here. It's my mind place. He's powerful. Too powerful. Just his presence here makes me feel sick. Like a wave of terror through my head. I feel his single-minded drive to get the clicker. Понятно. Значить, нам надо... Ага, ми ще не закрили з ним історію, виходить, да? Давай-ка. Wake is trapped in the dark place. He's been reaching out, communicating with me in the overlaps. Там багато є прикольних пісень, це треба закинути в цей Makes sense. плейліст. Но в даний момент получається, що Алан Скретч. В даний момент, я так зрозумів. Бо він переселився, типа дав чувакові люлі і смотався. А не забрав з собою клікер. От, скоріш всього, що так. No. Що ні? Досі ФБК. Мета культу. Мета культу. А, на вбивства нема ніхіра. А історія. Ну ці закриті, блін. А, агенти ФБК, темні сили. Ні. Тьма. Перемикач, не перемикач, світло. The dark presence is vulnerable against bright light. Ну я ці не можу, At least блядь, that відкрити. makes sense. Якого хіра? З ким я ще не говорив? Странно. Може далі воно відкриється? Є щось для мене So tell me цікаве? what I'm missing. The FBC must know something. Good news, we have Bureau intel on all of this. Bad news, it's highly classified. Good news, consider yourself deputized into the Federal Bureau of Control. ласка. Here's a key to the cell where we keep the files. Happy reading. Okay. Ну дивись, получається, що Go team. Алан, він вибрався типа з пітьми. І це є. При самому кінці, тоді ж, коли ми за нього проходили, в нього ж все время все повторяло, що його тьма хавала, коротше. І походу вона його сожрала. What the hell is a para-utilitarian? І вона вийшла, типу, вместе з ним, я так Blake is a gateway to зрозумів. the dark place. Я зрозумів його, типу, так. Ну. Темні сили. Це нас досі ФБК перемикач. The clicker amplifies any changes to reality suggested by a piece of art. It makes them permanent. Вейки перемикач. Як врятувати Вейка? Ага, ми зараз будемо валити на озеро. Я так поняв. Wake isn't the first person the dark presence disguised itself as. Получається, Алан остався там, а Скретч він типа втік. Він його типа тримає його в цьому, в пітьмі. I need to know what information I can still trust. Во-во, я про то. Песенька така зачетненька, хорошенька. Що місто є, то да. Так. Тор. Wake told me Договір the Вейка, hero будь would ласка, організуй. But Wake was actually Scratch. How can I trust anything he said? The artist must conclude his work.
He rides a storm on your peace. Wake up and smell the danger. We told you already, kiddo. What Tom said about the light switch is true. Don't let the story confuse you. You need him to write the ending you want. The clicker can make that ending come true. But we don't have Wake. Everything we knew about the clicker was true. He wasn't lying. Ага, все, тепер зрозуміло. Тепер зрозуміло. Коротше, Алан остався там, а Скретч він вирвався. Значить, нам треба витягнути віти Алана, а Скретча запхати назад в цей, в пітьму. Окей? Дякую на цьому. Ще раз, будь ласка, на портрети нічого немає? Немає. Так, ти мовчиш. You really don't remember Logan living in Virginia with me and David? I remember you and David having problems. You needed a break. You and Logan moved to Watery and then Logan, oh, that awful thing happened. Є такі, я так пошукаю ісполнителі цих групу цю, хто писав. Я думаю, у них там є якесь таке хороше місце. Треба буде позирити. That's enough. The story is changing your memories. Я такі What люблю. you're remembering is fiction. Logan is alive. I'm not divorced. We never moved here. I remember the truth. No. Wake or Scratch, whoever that was, said the story could be used to attack us. We all need to question what's real. With that said, how do we know the story isn't giving you false hope? I can't convince them. I just need to change the story. Ну, буде міняти історію, що нам стається робити? Якщо ти хочеш, твоя Scratch told me the донька clicker була can be жива. used to change the story. Does that match your understanding of this thing? Yeah, the light switch is a paranatural item, maybe even an object of power. We have verified reports that Alan Uейк Знаєш, чому was in треба цим possession of it маркетологом during the працювати, AWE here бля? back in 2010. Хочете слухати нормальну музику, включайте і слухайте, да? I can come up with a plan. I always Просто do. слухай і кайфуй. Перемикач. О, The подумки. clicker can fix this. But I can't Подумки use it without Wake. єсть. Tor knows about this. Wake is still in the dark place. How do I get him out? We live and breathe rock and roll. From the silence of screams, from the fever of dreams. The clicker can amp up other works of art. А not тут just уже, Tom's знаєш, Anything діло... created with passion. The dark power of the Проносити не в lake тому, will make а... it creep into reality. But if the holder of the clicker believes in the Правильно art, об'яснить. they can make it all come true in the flick of a switch. I can use the clicker without Wake. Просто Wake's приходиш, writing can change the там, horror коли story. тебе приходить там But I клієнти can і use все the остальне, clicker to просто change кажеш, something що else. нема що Like getting перевіряти, Wake просто out of беріть the і dark слухайте. place. Він каже, а які наушники? Ти даєш їм там, блядь, піздя самі дорогі, ти такий. На нахуй. І все. І ти, блядь, цей. Вейк. I will use the clicker to change reality and bring Wake back at Cauldron Lake. I'll need the right work of art, but that won't be a problem. Право розкрито. Слід культу. Головна справа розкрито. Розкрито. І підсказки. Сука.
Вони такі висять, я не знаю, як їх його занути. Вигадати новий план. I've got it now. I just need to tell the others what to do and fix everything. For good. Не кожен побазарити вже все. So we need Wake to fix the story, right? That hasn't changed. So here's what I have. Wake's still trapped in the dark place, under the lake. I think we can use the clicker to get him out. But first, we need a work of art. Something other than his story. Міста єсть. And that'll get him here. I'm not filling out the paperwork for this one. I wouldn't know where to start. But I'm sold. Okay. Look, this feels like something that once we get the ball rolling, there's no turning back. You sure you have it all figured out? Рано, погоди. Not just yet. Так. Give me a moment. Okay, Anderson. Короче. You let me know when you're ready. Короче. Сейвимо давай ось тут. Ми йдемо на фінал. Я готова, пішли. Ready to go? Погнали. Ні-ні-ні. Тут засейви мені, будь ласка. Цянькую I'm ready тобі. to head to Cauldron Lake now. Let's get the plan started. Okay, here we go. We'll be there for you. What do you need from us? I'll head to Cauldron Lake with the clicker. Scratch will try to get you, Anderson. І все. You'll need backup. I can tell there's no talking you Типа, out of coming, якщо Casey. продавати електронку, якщо ви хочете As to that, обтолбатися просто is there в a way to щі, get that light array to the lake? беріть ось So сюди. I've got you covered, so good news there. And we'll bring our mobile containment unit. It's specially built for entities like Scratch. And this work of art, Anderson. What's the plan for that? Він I'll навести make some calls on маркетолог, the way. блядь, що наушники Just meet сідають. me at Cauldron Lake. Ладно. Тут ми нюхаємо бебру. Тут ми нюхаємо бебру. Та не перетворяйся, що тебе нога болить. Ти сама себе намахуєш. I'm sorry about your brother, Ilmo. Yaakov was all heart. He always went along with my ideas, no matter how stupid they were. Always happy to help. I got carried away. I never think things through. It's my fault. I realize it's a bad time. But I need you to tell me everything about the cult of the tree. The cult is my craziest idea that ever worked. Look, what kind of a cult calls themselves a cult? Exactly. We protect water in Brightfalls. We're the good guys. Політолог. Secret neighborhood watch. Well, Він цей that was the idea anyways. політолог, а Look, we've always known about the horror inside the lake. When any Taken come out, він у нас юрист. You Так don't що. turn people into Taken. You kill the ones who already have. Та я поняв, що поліглот. Просто кажу, що політолог. Ilmo said the cult kills Taken. Is he telling the truth? surplus deer masks buy in bulk. We've got a floater, a Taken on the shore. Call the gang Yako. We are going hunting. Cult of the tree. Keeping the town safe since 2013. Ilmo is telling the truth about the cult. They really Я were його ready to виключив, take він it. мене харить цей Т9 з цими We're on the приколами same side. своїми, бля. If the cult is killing Taken, then why did Nightingale turn into one? Private party. Invitation only. Wrong time. Wrong place. Time to go, Yako. The Жалко цього job half чувака. done isn't done at all. Nightingale became a Taken because the Bookers interrupted their ritual.
Знаєш, може написав щось не то і все. Лімо і лімо. Oh, А сама ти о. Блять, а куди його нахуй? Ритуал, нам не надо ритуал. Мета культу. Доступна гіпотеза. Прикольно. nope. Та погодіти. Будь така гаряча. Та йоптіть. Окей. How long has the cult been around for? Certain folks around here have always known about Cauldron Lake. Before us, it was the Torchbearers. And when I inherited the mission, I wanted to call it a cult. It was genius. Just named it half the work. Made people too scared to go into the woods at night. Business 101. Fear is a great motivator. I'm gonna deal with the situation, Ilmo. 50 грам But the віскаря і town will чакри need відкриваються protection until we sort моментально. this out. I could use your Як help. мінімум. Right. Right. I'll round up the gang. Whoever's left. We won't let these fucking monsters hurt any more of our people. We'll do my brother proud. Thank you, Ilmo. You were trying to kill Alan Wake. Why? Як мінімум. Nothing good has ever come out of Cauldron Lake. The nightmare that hit Bright-Falls in 2010 was all because of his writing. And ever since then, pages of Дві his по stories 50 і ні, are я казав floating про up Тула. from the lake, and Два monsters бокала keep пива і popping out. 50 грам It's водки. all him, Wake. And if we don't stop Чи him, 50 грам no водки, два one бокала will. пива. Wake's evil doppelganger Scratch is the threat we're facing. Not Wake. And I will Ну stop да, him. Саня відкривається I've на never heard попіздеть. of anyone called Таке саме, як і Scratch. у мене, блять. Та єптіть нахер. Сучий ти отрох. Та куди тебе всунути? Яка мета культу? Окей, тут що в нас? Лімо, культіст. Та йо. You were the better Koskal. Much better than me. Ну, вівкарік це чисто тако, якщо ми там беремо, то... Tor, This is I need the kind old case my gods of ex Asgard. hated. I need a No one's very my special song. Hell yeah! That's funny. The tour bus Cases is that might kill me already were my loaded, ex's and we favorite. said our goodbyes. Ready to hit the road, just like the old times, baby. You saw this coming, huh? Щас, секунду, не договорить. I need a song about Alan Wake. About bringing him out of the dark place. A rider, a lake of darkness, bringing him into the light. It writes itself. I hope they've still Ми got it. обично, якщо сідаємо пить, ми беремо обично дідові або батіни. Віскарік це нам чисто тако там пошліфуватися або йти з города з гралею, хуярити, блядь, чистяком і занюхувати рукавом. І все. Бувало і таке. It's empty. There's nothing there, just darkness.
Погнали на озеро. Pick up, pick up. David, please pick up. David. David, it's me. Where have you... Stop. For once, you need to listen. Що таке? You left me. You took my daughter away from me. Then you let her... She's dead because of you. Вона жива. And I don't ever want to hear your voice again. Stop calling me. Та ви ж приначалі David! говорили, все було окей. Jesus Christ. It's getting worse. It's spreading. I'm running out of time. Коротше, історію дуже жорстко, бля, переписую, дуже жорстко. Да, ми якраз сюди приїхали, будемо зараз робити цей байбі-сау. Нормальне сочетання цього джина і цього, і віскаря. Що ти починаєш? Перезаряджаюся. Оп. We're incoming with the lights, Anderson. Where do you want them? Set them up on the shore. We need to be ready if Scratch shows up. Везе. Vent to vent out. Що? Нечестиві десь? Сука. Ти мене не бачиш. Ти мене, курва, не бачиш. Блять, виблядки. А ти... Maybe I should check in. Заїбав. We're almost at the gig, and Odin's run over 4 minions of darkness. The boss is our hammer. Давай, дід. I need you to meet me at the shore. Is the Це song синьок, ready? ми ось тако їдемо з тобою на Дністер. Пивко пити. Come save your soul. Awake new and whole. By name I will summon him. Oh, tree! Tree! What tree? There's no tree in the song! Who the fuck put the tree in the middle of the road? We're not on a roll. Drive carefully, Grandpa. Pedal to the metal, bro! Metal to the metal! Блять, реально, сука, похожі. Very rock and roll way to drive. Ну, стратегія яка є? Є стратегія, щоб не їбанитися в 3 какашки і все. А є стратегія просто сісти і віддихнути. У нас з тобою обична стратегія не їбанитися, блядь, в 3 какашки. І... ти тут хуй пройдеш. Вазе. Та, блять. О, це
прилетіло. Це було больно. Ні, я кажу, щоб тако воно було б. Я ж не кажу, що воно іменно на нас таке було, що ми так ганяли, блядь, по... Там по ямполю розсікали, блядь, і... Щоб таке от було б весело. Так би. Знайшлася стара. The lights in the containment cell are good to go, Anderson. Great. A Torinode in there yet? The two gold Це стара, яка вже там ніхіра не може, ніхіра не хоче, і все. А це просто нема бажання. You wanted to know what art we would use? Well, that's them. I'll be there soon. Сталкера, блядь. Як того сталкера шукали мелкого, блядь. Ну... Таке теж. Просто ти наблюдаєш за цим всім. Як воно происходить, коли всі бухі, а ти трезвий. Давай, дед, завивай. Пішов мені. Бабуля, я тебе ждав. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Куди пішла? А хто паї мені буде віддавати свої? Де пай? Де пай сказав? Я перший. Ніхуя я не перший. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ох, мені піздець. Спію, ні, спію, ні, спію, ні. Спів. Бач, не хоче віддавати паї, блядь. А квартиру переписати? Ну, бач, захотіла. Ну тоді він коли урвав на ноги, то, блін, його шукали, дай Боже, тоді. А я голий. Як я маю битися з Кретчем, я не знаю. Ладно. Testing. Testing. Gonna need more reverb. I'm getting no bounce out here. Буду підходити. Буду вибивати з тебе паї. Hey! I'm here! I'm here! Let's get ready! Anderson, we've set up a control Не center up here знаю, overlooking може the area. поможе, може ні. Anderson, I could drop more gear down for you if you're running low.
I'll use the lights to hit the taken when they come. Так, Light them up for you. Bad news is we were in a hurry. The power supply is spotty. Your partner here will try to keep зараз it має running. бути щось дуже-дуже корове, веселе і болюче. Так, погодите, пацани, погодите. Дід старий, погоди. Я ще подивлю, що є тут у нас цікавого, що я можу взяти із коробочки нашої веселої. Робимо ось тако. Перезаряджаємо все, що є. Погодите, дід старий. Да, я тут оцей. Розкладочку зроблю під себе по берегу. Все, погнали. Взагалі, я просто не співаю тут і там, і тут якраз саме м'ясо починається. Да, це зараз буде веселий концерт старих богів Асгарда. Походу, последній. Які тут будуть. Давай, давай. You're making me look bad in front of Saga, bro. Let's try that again. Ну що, пацани, всі покажемо по пенсію і погнали? Блять, і сразу в єбасосину. За що? Дякую. Следующий. Ай, попав. Сага, перезаряджайся, блять. Дробовик тема. Выжигай цю нечисть. Двухстволка вообще горы в сторонке. Ай! Да выжигай его, ёб твою мать! Я запутався в клавішах. Отвлекайте, отвлекайте, отвлекайте. Сага, побігли. Красиво. Так. Блять. Помогай, помогай, помогай. Бабуля! Давай, блять. Квартиру перепечи. Ебать вас тут. Так, в мене є
Нам ніхуя нема! Help! Давай, погнали. Следующий. Перезаряжайся, бляха. Во-во-во-во-во, ми так не договарювались. Ну, ніхуя. А дивись, а вона... Чекай, в мене ж флешка є. Двойка, двойка. Хорошо. Живем, блядь. Ух, три поки, бля, пішли. Ага, то есть я умер. Прикольно. Коробочка, коробочка. Коробочка, коробочка, коробочка. Ой. Я понял. Фух. What happened? Why Why didn't it work? I did everything right. Art to bring him back? Clicker to make it real? So where the fuck is he? Справився, но зараз я не можу поняти, що зараз проїсходити буде. Чи ми переходимо назад до Алана і біжимо в вишку подивитися, що произошло з його жінкою? Чи це якісь воспоминання? Да, ми за Алана вернулися. О, двері відкрились. Прекрасно. Ми зараз узнаємо, що случилося з його жінкою. З поверненням, брате. Так, ідемо узнаємо, що з нею случилось тоді. Так, ми поставили? Да. Зараз ми узнаємо. Зараз ми узнаємо, що з нею случилося. По-перше, по-друге, хто такий скреч. Чи він... Так, а її тут нема. Вона з'їхала, виходить. Є. Так, погоди, ми ще туди вернемося. Треба подивитися, що є в комнатках.
Бо вона боялася світла завжди. Scratch was in there, writing his horror Ага, story. пише There was історію. still time to stop him. I needed to get inside. Я сумніваюсь. То, що вона пережила, але я сумніваюся, що вона такою вистала. It won't end. Like a nightmare I can't wake up from. I thought I could contain Alan in my Чого це може photos, бути? but I can't. The monster just keeps coming back Це був Scratch. every night, Він до неї like приходив. waves hitting the shore. I'm so tired. He's here all the time now. There's so much rage inside of him, I can't stand it anymore. God, I tried so hard. I can't. I can't. I have made a decision. Most of you won't understand. People call me an artist, but I don't care about any of that. I just wanted to show the world what I see. I can't keep going like I have been. Я тобі щось розкажу після цього. It's time for a perspective shift. To go from photographer to subject. From artist to art. Охренеть. Alice was dead. Scratch tortured her until she couldn't stand it anymore. Until she broke. And all that time, she thought it was me. Scratch was still here. He hadn't escaped the dark place yet. He was scratching my edits out of return. I had seen this before. This was not Scratch. This was me. Caught in a loop. I had stopped myself trying to fix the manuscript. I was the one haunting Alice. It was always me. I killed her.
І він став Скретчем. Your friends will meet him when you're gone. Охренеть, да, поворотик, блядь? Короче. Я палек подохуел всего-всего. Коли вона, бачив, типа, пригала со скали, і це було це озеро. Вона пригнула в це озеро. Ну, це дуже жорстко. Дуже жорстко. Людина не витримала психіка і все. І до побачення. І нічого не поняв, але дуже цікаво, да? Bring Wake back from the dark place with the song and the clicker. But he didn't end up here now. He landed on the shore after I faced Nightingale in the overlook. Получається... Я сумніваюся, чувак, що це би помогло би. Херня заключалася в тому, що коли в першій частині Алан був на свободі, а пітьма забрала його жінку. А потім вони махнулися, типу. І його забрала пітьма, а жінка залишилася тут. Пройшло там 13 років. І цей... Він почав показувати... Ну, Скретч, він почав його жінку, типу, задовбувати, типу, лякати і все. І вона просто-напросто не витримала такої лихої долі і стяганулася зі скали. І в це озеро, відки він виліз. Хайо! Так. Получи. Лице. А в смислі? Дід, помагай! Хулі ви там стоїте всі? А що мені робити? Чекай, в мене ж є. На тобі флешку. Ну, ми чуть повернули. Ні-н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 і. Ми так не граємо. Іди сюди. Держи фашист гранату. Та ти не хочеш вмирати? Ай, я ж не по... Давай, крути. Єсть. А це було больно. Пізд. Вибачаюсь. Ну дивись. Скретч, він виліз вместе з Аланом, він сидів у нього в голові. Во. Зараз ми валимося Скретчем. Щоб
Щоб його затягнути назад, виходить, його в пітьму. І витягнути повністю від Алана. Блять, ти затрахав. Блять, ви будете допомагати, чим... Чувак, щоб по тобі стільки патронів ввалили, ти повинен скопити в себе в м'ясо. Ай-яй-яй, та відійди ти. Де ти їх скидаєш, ці патрони? Ага. Хорошо, давай. Успеем? Блять, Сага, ну ты медленно. Так. Мені торба. Та відійди! Пепець мені. Got a delivery for you, Anderson. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Діти! Швидкий слот. Сюди. Хілься. Так. Тут тікай, як тікай, понятне діло, тут не люлей роздають. А толку його вижигати, якщо він... Давай, тримай його, тримай. Так, крути його. Я не знаю почему, но десь просадочка пішла. Іди сюди, лисий. Ні, трошки затротлило, Соняк, трошки затротлило. Давай виродку. Тут сюжет не замудренный, просто... Його треба правильно об'яснити.
Is it you? So sorry. Did it work? Не зовсім. От скреч. Casey? Casey, Scratch. Да ну нахуй. No. Ху-ху-ху. Оце поворот. I hate to be the bearer of bad news, folks, but it's official. Tear Fest is canceled. Today, Bright-Falls feels a little less bright. Получається, ми не були праві взагалі. Тобто я... Получається, скреч це Кейсі в, ну, типу, його образі. І він є скреч. А Алан, він хотів його зупинити, на нього це не вийшло. Тепер, виходить, Сага пішла вместе з ним. На його місце. В пітьму, там де був Алан, походу. А ви куди пішли, старіки? Tom, we need to get to our next gig. We're doing this for you and our lovely Saga. You take care of things on this side. Don't screw it up, Tom! I'd seen it all play out. Like a horror movie I'd been forced to watch. The dark presence held all the cards now. Коротше, вони пішли за нею. І не факт, що не вернуться. Все помінялось. Тотально. Done trying to move with this leg. Welcome back, Wake. You are Wake now, І не right? говори, я сам вахую з цього, що происходить. Some good news at least. Так запутали, так Bad закрутили news is, самі I сюжет, haven't що seen в a ахері. situation this fucked since the AWE in Eagle River. The Shadow's now in Alex, and Anderson is gone. We need to figure out how to salvage this. I'll do anything it takes to fix this, Agent Estevez. I'm the reason this is all happening. It's never that simple. But I should have put you in a box and shipped you off to a containment facility the second I laid eyes on you. The only question now is, are you able to fix this? I can try. Not the most encouraging answer, but we'll make it work. Scratch. Я The сам в dark ахері, presence блядь. inside Casey. It threw Saga into the lake. If she ends up in the dark place, she could be there forever. It took me 13 years to get out. Zane never did. Tor and Odin went in after her, right? Maybe they'll get her out. With the power of rock and roll. I saw them when I was trapped there. They performed in my musical. I'm immediately less optimistic about this. What's the situation? I've never seen an entity break a bureau containment unit like that. And now the dark presence is occupying Agent Casey? When it attacked him in the woods, it must have been preparing for this. And now he is the clicker. Scratch will go to Коротше, Bright Кейсі Falls and use став the clicker to bring about скретчем. the horrific Він його ending he забрав. wrote for return. But I can still fix this. Давай, біжи. How? Scratch must have the manuscript. If I can read the ending, I can rewrite it. I need to go after him. Well, you won't get very far without these. This plan is a real Hail Mary, Wake. Він не дописав Wish you книжку, help. This is all получається. on you. I got you every kind of weapon we have available. А Алекс Кейсі, він перепише, походу, її повністю. Під себе, як він захоче. I needed a car. The FBI vehicle would be at the parking lot. Мені жалко його жінку, реально дуже жалко. I was awake again. Clear-headed for the first time. А от Саньок місце, там він, де вони жили, типа, на цьому.
A dark forest outside Bright-Falls. A gun in one hand, a flashlight in the В першій other. частині. Ось цей островок, коротше, там, де вони були. Atlas taken from me. I knew what I Типу had така to do. дорожка йшла, коротше, наверх. Stop the horror story from Та ось coming тут. true. Stop the dark А presence. тому десь, якщо це тута, то десь тамо, або ось тамо А, вот лічебниця. Її не видно. Вон лічебниця, вот цей остров. Охрененно просто. Поміняється. Світ тотально, ти не розумієш. Капець. Вот така прикольна куртка, чувак. Червона. Ой, блядь. Та хулі ти так больно б'ї... Задрали, мене патронів немає на вас. Часто бігати і вас цікати, задолбаєшся. У мене по хілках. Швидкий слот сюди. Хиляємося. Фонарик виключимо і тихесенько пробіжимо, я думаю. Якщо получиться. Так, капець. Та лишіть ви мене в покої. Збирай все, що є. І давай на педалі віце. Нам зараз дадуть люлей, і ми просто подохереємо з цього всього. Та серйозно. Пец. Больно. Он не работает. Блять, тебе фонарик в першій частині і то був бистріший. Капець. Давайте, біжіть, хуль ви вийоршуєтесь. I couldn't remember what had happened, but I could feel it, getting stronger, waking up. I thought it was hunting me, closing in. It was inside me the whole time, and then it took over. Turned me into scratch. У нього, блядь, заряд фонарика вообще маленький якийсь. В неї то якийсь більш такий... більш мощніший, мені здається, що от. Цим світиш, а воно ніхіра не світить. Так, не висне. Дякую. Чуть що-то почало підтратлювати, непонятно чого. Дивлюсь, секунду, по потерях кадрах, що там? Та ні, все окей. I had to get to Bright-Falls. See this through to the... Погнали віць. I brought Saga Андерсон into this story to help me escape. She succeeded. It cost her everything. I'd used Alex Casey in my writing for years. The real Casey had been drawn here because of that.
Now he was a victim too. Saga, Casey, Alice, all this horror originates from me. It's my fault. Scratch had to be stopped. I've driven down this road before. Been driving on it forever. Ну то, що Шиваксовцю через тебе, як написав її цю історію, то... Scratch had brought the dark place here. This would take me back inside. In 2010, I dived in, a leap of faith for Alice, with no idea that the cost would be a nightmare worse than death. It had taken me 13 years to get out. Now Alice was dead because of me. And I was gonna make that leap again, this time knowing the cost all too well. Ти що, хочеш назад? Another way to look at it, I had brought the dark place here with me. I never had gotten out. Maybe after this I finally could. It was a fool's hope. I had no choice. I had to do it. That didn't make me any less terrified. Залітай. Ну що робити? Змінено історію. Алан Уейк Return. This is not what I expected. This motherfucker is a home run! Так, мені це що-то не подобається. I needed to get a copy of Return. I needed to read the ending to have a shot at changing it. I was inside Scratch's ending, a perverse version of reality. The townspeople brainwashed. Everyone and everything revolved around Return, as if it had just been published. Ти, як завжди, голышом ходиш, нормально, пойдет. Книжечка есть. I could see the round windows of the writer's room in the photo. That's where I had to go, to rewrite the ending of Return. Sick story! Блять, що ти начудив, дурне? I could get out through the back. Та візьми лучше топор з собою. I could write my ending to Return. I had to get to the writer's room to stop this horror story. Ти назад в психушку біжиш? Тобто, дом престарілих, вибачаюсь. This was an obsessive, egocentric nightmare, all revolving around a vain monster of a writer and his final divine work of art, the novel Return come true. It wouldn't stop here. It would keep spreading. I needed to reach the writer's room. Write a new conclusion. Was Scratch's insecure need for fame, for praise, drawn from my psyche? I would bring his sick fantasy crashing down around him. Так. Тут, мені здається, буде Ахті, який не з'їхав з глузду, бо ми його не бачили на цьому.
на виставці. I had to find another way inside. Єпть. А нікого? Блядь, тільки не кажи, що через больничку надо йти, а? Да. Ну, как би Ахті, він... Це так, ну, типа, це такий перс, який... Alice? Аліс? What was that? Alice was dead. Was this a trap? Or was Scratch torturing me? У мене ніхуяньки немає, да? Вона ж впала в озеро, чувак. Я думаю, що вона в пітьмі таки і осталась. Ахті це... такий перс, що він загадочний. Даже коли ми, грубо говоря, підходили були з Сею, з... Як її звати? Блять. Сагою. До дверей, а він тут такий хуяк появився, типа, що тобі сюди нельзя. Я спускаюся вниз, він вже внизу музику слухає. То как би він якийсь дуже сильно подозрительний. Вот що. Йоп, твою... Тікай, дурне! Не в ту сторону. Біжи. Тікай. О, Роуз. Давай. You're safe in the light, Alan. For now. But he's very pushy. Rose, right? From the diner. How are you here? I'm here to save you, silly. I got your instructions. I found every hidden message you left for me. In the radio, in the wind, in the forums on my Alan Ueyk fan site. What? No, Rose, I haven't been leaving you any messages. Oh, I get it. Yes, Alan, only a crazy person would think you've been leaving them secret messages. Wink. But now you need to get your butt upstairs, Alan. This shit won't right itself, no matter what William Shakespeare said. Right. Thank you, Rose. Спасибо. I'll do what I can. Щас подивимося, що тут у нас є ще такі ці. Upstairs. The writer's room must be in Ми the сюди attic. зайти не можемо. That's where the windows were. Да, вона така, знаєш, типа... Отбита, це Роуз. У першій часті вона була отбита, що вона тут якась така непонятна. Я казав, що і тут є. I have put everything ready for the visitors. I'll come to wash the floor of your room next. All you need is water and Vileda. Water is the oldest palm. Water finds its way. What water brings, it takes away. It can be clean or dirty. It can give life or drown it. Ahti. I didn't expect to see you here, but it makes sense. Не зовсім. Це то, що я тобі говорив, типа, чувак, Фін, він, типа, привіз в Україну, типа, обогрівателі. Він заради цього здав на права на грузовик. Красавчик. Okay. I'll get the door open for you, Tom. There you go. Кстати, можна загуглити, подивитися, з кого списувався герцог з Резіка. Що, погнали?
I was here. I needed to write the ending. I only had one chance to get this right. Закінчимо історію. Ми перепишемо її. Return's ending was an eternal deer fest that would keep spreading. Given time, Scratch would plunge the world into his nightmare. I had to stop that from happening. I had to write one more chapter for Return. Ну то давай цей. Ну, то тут тільки дошка. I needed an ending that took everything already in Return and extended it into a conclusion that would save us. Хрінно, чувак, ти, блядь. A perfect ending that would save us all. I was the only one who could write it. Everything depended on this. On me. Ну то сідай, пиши. Scratch would burst through that door to stop me. Every plot thread dangled in my brain. It suddenly felt impossible. Something stirred in the room, coming to me. An idea. Яка в тобі In a horror story, the ending has to fit the genre if it's going to work. In a horror story, there's only victims and monsters. If there is Arrow, they will ultimately pay a heavy price. I won't let the horror story take Logan and Casey. They were dragged into this. They need to survive. Non-negotiable. Not just them. We need to try to save everyone. The ending will have to be dark no matter what. The more people we save, the greater the cost. And the hero must pay the price. The scales always need to balance. І хто буде розплачуватися за це? Сага? Сага чи Алан? But it fit. Saga and I were both at the center of this story. She was now my co-author. This was the beginning of the end. We were characters in a horror story, charging blindly towards the finale. We still didn't have everything we needed. This would not work without the clicker. Коротше, погнали за Сагу тепер. Витягувати її з цієї жо. What's going on? Ні, не Am I говори. in the field office? Вернулась? No. Возвращення. It's the mine place. My work. It's all gone. What the hell is happening? I can't leave. Why can't I leave? Nothing's working. I can't think straight. The dark presence took over Casey, stole the clicker from me. The last thing I remember is him throwing me into Golden Lake. I'm in the dark place. I'm lost. I don't know how to get out. I don't know what to do. That wasn't me. Was it? Так, блядь. What? Failed who? What's happening to the case board? The board says I failed them. Who's them? Oh. I let everyone down. Logan, Casey, myself. This is my fault.
My daughter is dead. My partner was taken over by a monster. I'm trapped in a dark place. Powerless. I'm not powerless. What is happening here? This isn't me. Logan, I neglected my family for my job. I was too thrilled by the cases, the mysteries. I liked how dangerous the work was. And now that danger has destroyed my family. It killed my daughter. Вона жива. Вона жива. Casey depended on me, and I let him down. I wasn't watching his back. I got wrapped up chasing the wrong lead. He needed me. Now he's turned into a monster. He needed me. Бля. Something's very fucking wrong here. Scratch took Casey, and it's my fucking fault. I'm a terrible mother. I let my daughter die. I'm a failure. This is what I deserve. Scratch. Сука. He's using Casey now. Like he used Wake. До нього поки мені нельзя вернутися. The story. My life, my family is just part of a book. Another white asshole deciding what I get to do, how I get to do it. He took my daughter from me. I'll never be free of this story from him. He used her. Кейсі. This isn't... What? She's not dead. God damn it. Вона жива. Та, блять, вона жива. Ти... No! I'm done with this. It just keeps coming back. Night Springs. Logan and David love that show. Their weekly ritual. Не, ці як Майкон і Сибірський. Не, тот і тот є. This case. This room. Is any of it even real? Casey was hurt. I should have been watching his back. Ні, це вже перебор буде, блядь. 40 кіцок мати. Casey was being corrupted and I did nothing. Ну, в неї вона вже спокійна, може трошки так. How could I miss that? Трошки підстаріла. You're the worst mother ever. Майкун це Майкун.
Два таких їбобошу. Так, Кейсі. Не то. Да ёптеть. Нам надо розказати історію про Кейсі, правильно? Правильно. От сюди. What's happening? Не сюди. Не сюди. Та, бляха-муха. What is this? Олень. Ну, Кейсі має бути десь тут. Ось тута. It feels like I'm trapped in a nightmare. Stuck in an echo chamber with all my fears, my doubts, my insecurities. Це, знаєш, типу, як говорив, 40-ножки 40 пісок. Та ёб твою. What the hell? Це куди? Ну, щось типа да. Сорокоцецька. What? No. Так, нам надо не до портрета. I spent too much time away from Logan. Сорокоцецька. Logan. The horror story used her. The cult was just the beginning of the spiral. It was so obvious the Koskela brothers were behind the cult. I've had it with you cultist maniacs! I never should have left Casey at the hotel by himself. Мене це хорить. Ладно. Двадцять штук. Ну, логічно. Логічно. That's not... No. Так. Да. Come on. Вона була жива. Ніхуй вийобуватися, блять. I hate this, but it's all true. I had tried to silence these thoughts. Focus on the case. But I can't escape them anymore. I'm drowning. I need a way out before I'm dragged under. Ну от, бач. То, що правильно, неправильно лежить, все має йти в сім'ю. God damn it! No. There has to be a way out.
Я на хвилиночку відійду, будь ласка. Oh God. None of this is real. I've lost it. I'm not even here. The mind place isn't real. A case about supernatural darkness. I'm having a full-on psychotic break. I dragged Logan away to a tin can in Watery. She's dead because of me. There has to be a way out. А є ще така херня, як називається многоножка. Якщо вона многоножка, значить в неї много пісік. Everything is lost. There's no way out. No way to fix this. There's no way out. I'm stuck here forever. Just me and my past. My guilt. My mistakes. Ну, так само в тебе його немає. I'm not getting anywhere. Що ж говорили за це? But this is my mind place. My mind. Ну, Everything I need is here. It has to be. Олександрівна тобі розказала, як на кожну ногу йде своя піська. The lights. No. No. I'm not giving up. Focus, Saga. The answers I need are here somewhere. I just have to look. О, фонаричок есть. Anderson, look, after Miranda left, it was, well, I was in a bad place. You dragging me to those dinners at your house with your family, it really meant a lot. Thank you. I saw this online and it made me think of you. Okay, what are you doing? Don't make a big deal out of it, Mom. No hugs, no hugs. Сорокопійська. My badge. Never should have taken this case. Він в крові весь. Hey, Mom, I made you a charm bracelet for good luck. I made a matching one for me, so bring me back something cool from Washington. А не говори? То про сороконожки, то про ще щось. No, I'm not reading anymore. I am honored by this award. Thank you. While our agency must continue to 08.08.2019. Старшому спеціалісту Андерсон. It's the most important work there is. Сага Андерсон. Що тут ще появилось? Scratch was too much for us. I should have made Casey stay behind.
Stop blaming yourself, Anderson. A knife in the arm. 15-літній скотч. Part of the job. If you're gonna keep fussing, you can get the hell out. But leave the whiskey. Міркл. Не бачу ні фільму, ні книжки такої. Тут є два експерти, які читають книжки. То можеш запитатись. Sometimes I just get in my head too much. So, thanks for pulling me out. You're really the best, Mom. Really. Okay. Talk soon. Ну, фільм є, типа, многоножка. Бачу. Чоловік многоножка. Книжку я не знаю, чи вона є. Нормальний фільм. Що ти починаєш, дитинство не зламав? Так, у нас є куча історій. Їх треба розподілити так. This is all real. I know it is. The FBI will kick me out. I'll have nothing. Fuck, no! Our job is dangerous. Casey himself told me that. It's no one's fault. Fault? It is. Це не I can't твоя let this проблема. place make me question myself. I know what I'm doing. No idea what I'm doing. Logan isn't anyone's plot device. She's my daughter. And she's not dead. Dead! She's dead! I didn't save her. No! It's not too late. I can still save them. No matter what I do, someone will get hurt. I don't know what to do. I'm afraid. I'm my own worst enemy. The fears in my head are stopping me from trying. From leaving. Ну, це трошки печально, коли не читаєш описання фільму, а It's okay to be afraid. тут така херня. But I can't let this end here. I can't. I just want it to stop. Giving up won't make this stop. Logan needs me. Casey needs me. I've made mistakes. I'll make more. But I can do better. And I can start by leaving this room. I'm afraid. Зані тут ти, блядь, прям в точку, блядь, зарядив. But nothing will hurt more than not Що не trying to треба save читати them. там, да. It will hurt. Просто бери і дивись. But I will fight. А, то есть тобі треба знати, про що сюжет там. В такому плані, типа. The dark place tried to trap me here. The only way to leave is facing it head on. Wake called it a nightmare. I need to dive into that nightmare and find a way back home. Так, ми знайшли це діло, закрили, правильно? Справа закрита. Прекрасно. Вейк. Справа закрита. Прекрасно. Факти і вигадки. Справа не закрита. Хуйово. Історія. Справа не закрита.
Короче, тут нема ні хіра, тут теж нема ні хіра. Валим від нахуй. Saga, wake up. Еліс? Ну да, заходиш на не на малоізвісний сайт. The payphone was ringing. Там Somehow I knew the call was for me. дуже великий вибір дуже цікавого відео. Без реєстрації і смс. Hello? It's me again. You need to go to the statue of Parliament Tower Plaza. To make your ending come true, you will need what's inside the shoebox there. The ending? A shoebox? Who is this? Короче, Еліс, вона тут знаходиться. В пітьмі. Це вежа. Вот вежа. Ми з тобою не виберемось, да? Agent Anderson. Is that really you? Бля, жалко його теж, він теж не вийде. Походу. Sheriff Breaker? What happened to you? How did you end up in the dark place? I was brought here. Snatched away from the morgue by a man named Orland Dorr. Been trying to piece it together for... Well, it feels like a long time now. Тут якийсь мудак. He's here. Тоніс я помню. Був такий канал. Ось там перейменували, зараз якось там по-другому називається. Ко там, скільки? 12:00 стукає і зразу переход на зовсім другу тематику фільму. This is the first time I've seen a page about Orland Dorr. Who is he? A door that stands between two rooms is in both. A door that can lead anywhere is everywhere. That door is the center. He governs the currents of reality. With all the powers mixed up in this, it's hard to know who's playing who. Opening too many doors. This isn't important right now. I can look into it later. The page describes him. Ти кажеш, треба сидіти, вибирати і все остальне. Зачем? Якщо ти за що подивитися, то включаєш, дивишся і все. Reflecting all possible realities. The family of doors have the power to shift between these realities. Here and elsewhere. If I can find a way to navigate through this nightmare, maybe I can find a way to get back home. Бо ці, ти кажеш, ретро, блядь. Які раніше там були на касетах, чи на дисках, чи на відіках. Ото ретро. I need to get to Parliament Tower Plaza. Do you have any idea where it is? This place, it's like trying to find your way around in a dream. I've been trying to map it, but it keeps looping, shifting. Like there are many versions stacked on top of each other. There is a page. Describes Dorr finding his way through this place. I tried to follow the steps, but no luck.
Can I see that page, Tim? Of course. In fact, it's the page I tried to give you back in the morgue in Bright-Falls. Huh. Now that I think about it, maybe Dor brought me here to keep you from reading it. Концовка історії, виходить, їх ті вітати не вийшло. Жалко тебе, тип. I'm gonna keep looking for Dor. The closer I get, the closer I feel to waking up. I need to find the man behind the curtain. Warland Dor walked across the rain-slicked tiles of Caldera Street Plaza. He stopped at the door to the construction yard. A poster for his talk show hung there. He stepped through, willing it to take him to Parliament Tower Plaza. I know what I need to do. The door to Parliament Tower Plaza was at the construction yard. Как это норма? Это нормально, забей. Это нормальное явление. А куда мне надо знайти прохід на будівельний майданчик? Де у нас будівельний майданчик? Ось тут. Мабуть. Прохід будівельний майданчик. Ой, не туди. Ой, не туди, я поняв. Не грузи мене так. Так. Я вернулася в метро. Тут нема ні хіра. Яку ми тут останню історію оставили були? Я вже не помню. Тут нема ні холєри. Піди до площі парламентської... А де її тут знайти? Сюди? Тип? I made it. I need to get up to the street and find that statue. Все. А він, короче, ушел. Без фонарика. Жалко тебе, типок. There's the shoebox. The clicker. And some kind of bullet. Пуля світла. Shining with light. How did the clicker get here from Washington? О, не. А кудою? Кудою? А не стій на місці, ти дура. Парламентську вежу побігли. Хрен. Нема, відповідай. Yes? Hello. You don't know me, but you need to listen. Hold on. How did you know the clicker would be there? This is important. Alan's lost. He doesn't have the ending. He needs your help to finish the story. How am I supposed to help him from here? Okay. I'm in the dark place. Wake is in Washington. I could talk to him in overlaps before. My mind place is more powerful than I ever knew. I can try to contact him. Alan. We need to talk about the ending.
А тут, блядь, запутатись можна в цьому. Куди бігти і що My mind робити? place. I've reached out to you like this before. But I understand more about it now. You see visions too. I used to think they were ideas, inspiration, but they're real. Just like this now. I try to use them to make the story come true. So this is coming from both of us. Maybe that's how we could communicate in the overlaps. We could use this to stop Scratch. First, I need the ending. Есть маленькие проблемы, но So знаем. there's a problem with the ending? I don't have the ending. It has to be perfect, but I don't have time to figure it out. I don't know what to do. Fuck. I'm so sorry. This whole thing is a fucking mess. I agree. But we can still figure this out. And what exactly does perfect mean? The elements of the ending need to come from the story's pre-existing parts. To make matters worse, this is a horror story. You don't need to tell me this is a horror story. Right. The ending has to fit the genre if it's going to work. In a horror story, there are only victims and monsters. There must be a way to bring a hero into the story. If there is a hero, they will ultimately pay a heavy price. Ну, хтось із них, походу, погибне, блядь, мені I здається, і can't let the все. horror story take Logan and Casey. They were dragged into this. They need Хтось to із них survive. трьох, або Non-negotiable. Алан, Not just them. або Сага, або We need Кейсі. to try to save everyone. Хтось із них. I have an idea how to help Casey. He's a real person who I twisted into a character. He isn't my creation, so he isn't a suitable host for the dark presence. I can write that into the ending to drive that fucking thing out of him. So the ending has to be earned. Set up by the story. You can't build a case without supporting evidence. That's the only way to make it stick. Well, if the ending has to fit the story. Напиши адекватну концовку під цей. Під цю Return is a історію. story about a story that comes true. And I'm a character in the story. Not just a character. The hero. Okay, a hero. In any case, I've been through hell to be here. And this is my life. It feels earned to me that I rise above the story and be there to create the ending. Yes. That's what we're doing. Here, now. We're figuring out the ending I need to write. Всім же потім стало не цікаво, я This так isn't зрозумів. Scratch's ending. But this isn't your ending either. This is our ending. You aren't the only one deciding. Ж там наперекор, наверное, вийшли там по-бистрому, там хуяк-хуяк і все. I can't do this alone. Так би. Every time I write, Ми пішли things only мультики get worse. дивитися. You beat this thing back in 2010, Alan. And here you are doing the same again. You're a hero too. We're in this together. Then let's bring it home. The ending will have to be dark, no matter what. Лежить хомяк. People we save. На ньому хомяк. The greater the cost. And the hero must pay the price. Тик-дик, тик-дик. One of the І ще один хомяк. The scales always need to balance. Fuck it. Let's go with this. Are you sure? There's no time for anything better. Scratch could be here any second. Then that's our ending. Тебе ж на коло рук. I'll find a way to get it to you. Так би. And I'll get the pages down. See you on the other side. Давай, маленька. Виб'ємо з нього всю дурь, яка є. Я в тебе вірю.
то ми ж всіх прочитали думки. Тут ми ні хіра не можемо зробити, так само, як і тут. I need to retrace my steps back to Caldera Street Plaza. I arrived in the dark place through the fountain. Maybe I can leave that way too. Повернутися на площу через станцію метро. Бігля. Як завжди, ні хірасіньки нема. Caldera Plaza is back through the subway. I have to hurry. Я голий як... Enough already. А які в нього мають бути перекури? Та за що? Відкрий двері! Перегай фонтанчик. Alan? Saga, I finished it. The ending we talked about. I have the clicker and the bullet of light. Let's do this. I have to be the one to do it. I feel like I've always been on this journey. Okay. It must end here. This darkness. What lies under the surface now shifts. A play of shadows catching my eye, thrusting my face into the water. Scratch. He's here. It's shockingly cold. Past the mirror of the surface. And I will see. Casey? The end. Scratch! Now! A white, searing light of truth that for a flash pierces the shadows and reveals the hidden horror. And in that moment of silence, the whispered message finally heard. Його покинуло. What if there's nothing waiting to be revealed? The play of shadows fool us all, subterfuge to get our price of admission. Darkness not as a monster, but as emptiness. We're none the wiser. No answers, no truths. The hero turns to look inside, is destroyed by what he sees, and is redeemed. Saga said we're both heroes. I'll pay that price. So will she. We are here to kill the monster. I pray nothing comes after this. Nothing but sleep. This is how we win. Is it too easy? What if this is still the dark place, another dream to wake up from, always coming back to the beginning? The memory of what came before burned away by this terrible realization. Maybe it's a mercy, forgetting. To know nothing when we loop around, back to... І от і все. Алан остається в пітьмі. Is it over? Anderson? Візьми трубку. Блін. Оце обламісімо. Да? Кінець. Кінець дуже цікавої історії. І тут зараз не зрозуміло, чи історія повністю переписалася на та, яка була при началі, чи ні. Без поняття.
Да, все. Получається, був просто замкнутий круг, що Алан просто бігав по кругу, не міг віти вибратися. Ну, Алан, коротше, собою пожертвував, виходить. Щоб стримати її. І все. Ну там перемотаєш, там... Ти там наскільки на 2 хвилинки відійшов, побачиш. Ну от виходить як, що... Я не знаю, чи можна буде загрузитися зараз. Казати ще раз. Типа Сага прийшла до Алана в комнату, взяла клікер, взяла бумаги, історію, яку він написав. Клацнула. І все. Як би. Ну, дуже шкода, це Еліс, яка осталася в пітьмі. І жалко Алана, що його так потріпало життя. Та, будь ласка. Музику ми не пишемо, музику ми слухаємо, буває. І по можливості що-то цікаве проходимо. Скоріше всього, що буде 3-я частина, бо просто непонятно, коли вона набрала свою доньку, а вона трубку не взяла. Типа, ну, визов пішов і все, а що далі, без поняття. Чи історія помінялась, чи вона не помінялася, тут вже без поняття як воно. Йдемо чекати 3-ю частину, подивимося. Що вона себе буде представляти. Це десь примірно, якщо 2-га частина вийшла через років 10. Перша частина була в 2010 году, друга... Яких 10-13 років. Через 13 років вийшла друга. Ну, 3-я десь років 6-7. Треба буде чекати. Він сказав, що буде після титрів. Ну це примірно, Соняк, ну дивись, ну зараз пускай вони випустили цю 2-гу частину. Ну, переривних не буде примірно, ну, рік-півтори. Вот. І... Ну, десь примірно начнуть не пускайте в 26-му году робити. О. This part is just for you. After the haunting started, I got in touch with an organization that was still looking into what happened in Bright-Falls. I went to their offices and something happened there. After I got home, I could suddenly remember everything. I remembered being trapped inside that lake. A dark ocean with echoes of myself, my fears, my photos. Inside a dark tide of madness, the same events and images looping again and again. And then I saw a light. Your light. You dove in just as I swam out. You never drowned. And you're still there reaching out. That is what the haunting is. I can see you because I've been there too. I chose to come back to the dark place. That is why I put on this exhibition. I had to mislead you, so that I could get you to where you needed to be. The only way out of your loop is destruction or ascension, light or dark. And we've covered the destruction part many times over. And we're getting to the ascension bit by bit. Time means nothing here.
You'll still need to go through the loop. But I will keep showing you the images you need to see. The light you need to see. Until you're ready. Alan, I think we're getting close. It's not a loop. It's a spiral. Чего? Вот это поворотный твист. Говорили спочатку про одне, а тут зовсім по-другому, бля. Тоже охуєнна пісня. Чуть голосніше зробити, і щоб послухали, якщо. Охуй, пролетить за авторський, так пролетить. Насрать. Якщо дуже голосно, напишіть, будь ласка. Ну так, це дуже голосно. Тут взагалі все помінялось, коротше. Я так зрозумів, в тому плані, по ті відоси, які був останній, коли вона типу пригнула зі скали, типу розхерачилася в драбадан. Це була, типа, ну, як вона називається? Типа, як не провокація, а маніпуляція скретчем. Що він типу в це повірив, що вона типу померла там туди-сюди. А на самом ділі вона жива і вона питається витягнути Алана. Да, постанова. І тут оказується, що вона жива. Алан теж живий. Група називається Post of the Fall. Це, походу, новий альбом вийшов, треба подивитися. Тобі назву пісні чи назву самої групи?
Зараз заховуємо, подивимося. А яка у нас там пісня вийшла була последня? Так, на тобі назву. Ну, це типа сразу посилання на їхню групу. Не знаю. Почнемо з того, як вам другий Алан Уейк. По сюжету, по цьому. Бо мені вона дуже сподобалась, що перша частина, що друга. Взагалі кайфую від серії ігор від Remedy, то взагалі кайф. Ну, от ти проходив першу частину. Ну, ясен фік, що вона поярче, ніж перша частина. Я маю в виду, що ти проходив першу, зроблю тихіше, бо вона дуже громко грає. От ти проходив першу. І от ти побачив концовку самої другої частини. Читай. Дуже цікаво. Тут можна ще було б також побігати, позбирати ці. Як вони називаються? Сундучки. Там лут, Сага Андерсон, він нам уже по суті нафіг не треба буде. Там є історія про ляльки. Типа про експеримент. Тож можна було б пройти, подивитися, в чому сама суть експерименту, типа, заканчивалась. О. Ні, доповнення немає до нього поки, але може десь часом воно появиться. Може що тут додадуть, типа. Я сумніваюся, що буде доповнення до нього. Бо якщо не зроблять доповнення до другої частини, типа, то хрін його знає. Типа, інтерес до третьої, він буде не такий аж цікавий, можна так сказати. Бо ти, по суті, поймеш, що случилося з, типа, з дочкою там і все остальне. Ну, це моя думка така, що, типа, в такому плані. Ну, подивимося, що нам предложить Remedy. Це вже подивимося, як воно буде. Що? Дуже цікаво буде подивитися. Да? Подивимося. Воно буде себе представляти. Пропустити, будь ласка. Дякую. Так, остання чернетка. Це ми проходимо завантаження. Повернись. Ну, я тобі можу показати, наприклад, якщо ти пропустив цей кусочок, який був, і все. Якщо хочеш. Це не тяжко зробити. Ну, група Post of the Fall. Poets of the Fall, не пост. Вони взагалі кайфові. Caldera Plaza is back through the subway. I have to hurry. Так, що нам треба це зробити? Подивитися на площу через станцію метро. Покажу іменно саму цю концовку, яка буде. Та тут що там? Палина. Enough already.
Я поняв. Хотів показати, мені дали пізди. Клас, блядь. Ой, дуже інтересно і дуже цікаво. Я хочу Сані показати концовочку цю. Як воно? Caldera Plaza is back through the subway. I have to Да. hurry. Бо я не подивився. Так, у нас є фонарик, правильно ж? Enough already. Він може вас повижигати. Та в смислі? Уйдіть. Я перший раз проходив, мені його взагалі ніхто не дав люлей. Та це піздець. Блять. Накаркали, блін. Блять. І... Я перший раз пройшов, блядь, мені не дали пізди, а тут вже, думаю, покажу. Показую. 2 рази поляк. Дубль номер 3. Погнали. Ставимо ставки, дадуть чи не дадуть. Дубль номер 3. Enough already. Я що казав? Клас. Дубль номер 4. Та бля, я не можу поняти, як мені тут дають люлей. Хоча з першого разу пройшов спокійно. Дубль номер 4. Caldera Plaza is back through the subway. I have to hurry. А там ставка була плюс 10, да, у нас? Ладно. Знаєш, це, блядь, можу ставити в невдалі дублі. Як я тебе питався пройти Алан Уейк, щоб мені не дали пізди. Так. Що ми так робимо? Хиляємося. Хиляйся. Відкривай! Хілки є? Нема, блядь. Мені помог, мені помог. Пацаны, передались. Конечно. Ми прибігли. Чисто для тебе. Alan? Saga, I finished it. The ending we talked about. I have the clicker and the bullet of light. Let's do this. I have to be the one to do it. I feel like I've always been on this journey. Okay. It must end here. This darkness. What lies under the surface now shifts. A play of shadows catching my eye, thrusting my face into the water. He's here. It's shockingly cold. Past the mirror of the surface. And I will see. Casey? The end. Scratch! Now! A white, searing light of truth that for a flash pierces the shadows and reveals the hidden horror. And in that moment of silence, the whispered message finally heard.
What if there's nothing waiting to be revealed? The play of shadows fool us all, subterfuge to get our price of admission. Darkness not as a monster, but as emptiness. We're none the wiser. No answers, no truths. The hero turns to look inside, is destroyed by what he sees, and is redeemed. Saga said we're both heroes. I'll pay that price. So will she. We are here to kill the monster. I pray nothing comes after this. Nothing but sleep. This is how we win. Is it too easy? What if this is still the dark place? Another dream to wake up from, always coming back to the beginning. The memory of what came before burned away by this terrible realization. Maybe it's a mercy, forgetting. To know nothing when we loop around, back to... Is it over? Anderson? Вот, конечно. Как бы. Вот така от у нас получилась нещедрая історія. Щедра, можна так сказати. Да, не спорю. Непогану концовку вони придумали і дуже сильно заінтригували, що буде далі. Дуже сильно. Напевно. Так. Що будемо далі ми проходити? У нас, виходить, є варіант пройти кіберпанк, добити. Там, я думаю, не так багато буде по часу його. Как би. Можна РДР-ку покатати потім. Да. Как би. Можна буде подивитися, що там ще нам роздавали по стімові і по цьому. По епіку. Как би. Проїде там цікаво, наприклад. Так, давай ми тако, мабуть, зробимо. Захоплення гри ми не будемо брати. Так, хай буде, я просто добавлю екран. Дивимося. Може, що є цікаве. Щось подивимося.
Так. Захоплення екрана. Захоплення екрана. Гаразд. Так, зараз ми вийдемо з Алана Уейка. Запустимо цей. Рішимо, що не проходити. А я не знаю, це, коротше, ідуть ці... НЦшка. Типа, без авторських прав музика. Типа ось. Будеш, типа, НЦС і... тебе йдуть музика без авторських прав. Так би. Так. Давай подивимося, що можна буде пострімити. Наприклад. Що у нас по стіму? По стіму у нас нічого такого цікавого поки місцевого, потім вернемося. По епіку. Диви, нам роздавали, виходить, цього року. Можна поштальона поіграти. Це, типа, поштальон доставщика. Прикольна історія, дуже цікава. Є доповнення, є Dishonored 2, Dishonored 1 і плюс доповнення. Доповнення я не проходив. Вот. У мене що так, Dishonored. Другу частину то я пройшов. Вот. А доп я не проходив. Можна пройти другу часть і пройти доп, як варіант. Так, далі. Нам ще давали. Давали Fallout 3 теж. Ну, не знаю, з Fallout у мене що то. У мене що то з Fallout взагалі нічого майже не цей. Дуже тяжко він мені йде. От. Якби всі часті Fallout є, кроме. А є перша, друга, третя, плюс доповнення Vegas. Подивимося, може колись будемо пробувати проходити. Да, Fallout тут бой согласен. Давали Ghost Runner. Тоже цікава ігруха, то есть там ти по суті бігаєш по цьому. Похоже чимось на, може ти пам'ятаєш, була Mirror's Edge. Чимось похожа на неї. Типа... Є скріншотики, будь ласка? Да. Ну да, вона похожа чимось на Mirror's Edge. Как би. Ну, не знаю. Наскільки мене хватить її бігати, то подивимося, може скачаю і попробую там півгодинки покатати і як воно буде, якщо нормально, то можу догадняти. Ghost Runner. Тоже непогано. Ми дивимося, що далі нам проходить. Нам або проходити по бити кіберпанк, добивати, я там думаю, не так багато. Кооп ми з кумом збираємося вже поіграти другий день в ДБД. Как би. І ніяк не виходить. РДР-ку, я не знаю, вона дуже довга, дуже длинна, і там мінімум на часов 50-60 як мінімум і треба проходити. Ну, ДБД будемо по-любому катати, бо цей, щоб було, щоб якесь маленьке разнообразие, наприклад. Типа Ghost Runner, я не знаю,
це під питанням. Цю ігруху, як вона там. Ghostwire Tokyo. Тоже дуже цікава, але треба пробувати. Дивитися. Я хотів її скачати колись, подивитися, що на себе представляє, а потім купляти. Геншин, ні. Ні. У мене вона є, но манаві Геншин катати, це, блядь, взагалі піздець. Якщо є, наприклад, є Геншині цей, як вона називається, мультиплатформа, що я можу там, наприклад, там з компа ганяти, або ти там з телефона, то там можна було подумати, наприклад. А так, то хуй його знає. Ну, не важно. Стражі Галактик, кстати, варіант. Прийти в магазин, подивимося. Якраз хто не забрав, якраз можна забрати, блядь, на 100 штуку 400 до 11 числа, будь ласка, забирай, хто хоче. Во. Що у нас тут ще є? По оценках понятно. По часах ніхто нічого не писав примірно. Опера. Ви що, гоніте? 150 ГБ вона важить? Немало. Та я понял, я просто, ну, кажу предположення, що ти цей починаєш. Вона непогана і покатати можна, не спорю. Мені цікаво, чи є, ну, чи вона йде одиночка, чи вона йде одиночна, підтримка геймпада. Одиночка. Я думаю, що можна було би катати типа з кимось, наприклад. Кого ти це не зробиш. Уви і жаль. Дуже-дуже жалко. По параметрах 150 ГБ, ну... Хоча... Де ти, наш любий друже? Ось... Ця штучка. Наприклад. От. Вона буде важити не хрінове цей. По параметрах. Тільки тут не писала. 150 ГБ плюс SSD. Во. Так що благодаря двом людям, які зараз в чаті сидять, які підогнали ігрушку на Новий год. Велике дякую. Ще які є по коопі. Ну, хрен його знає. Ну, можна, типа, от зараз якраз ми з тобою цю катали королівську. Прикольно. Far Cry 5 по коопу теж йде. Можна проходити його совмісно. Теж прикольно. Моментами. Вот. Що тут більше такого цікавого? Ну, Payday 2 теж можна по коопі покатати. Теж цікаво. Тут ще Project Arena якась непонятна. Тема Sims. Нормально, можна покатати, пострімити. Хто психічно врівноважений, може дивитися. Ну, вам. Більше такого нічого тут у нас немає цікавого.
Прикольна ігрушка Худ. Теж вона йде в коопі. О. Ми тоді, пам'ятаю, були грали в коопі, то непогано. Там і є 4 класи, типу лучник, танк, ніндзя, чи тінь називається. Треба прийти, стерити сундук, перетраканти на базу. Якщо піднімається тривога, треба всіх валити, коротше. Дуже прикольна ігруха, але онлайн неї що дуже маленький. Можна навіть подивитися по стімі, якщо вона є. Худ називається, да? Худ. Вона тут коштує 300 гривень, 400 гривень. Дуже негативні чомусь відгуки, без поняття чого, але нам потрібна спільнота. Нам потрібна спільнота, центр спільноти. Да, 123 гравця, как би дуже мало. Так поняв, що взагалі печалька, ігра мертва. Warzone є. Warzone. Ну, Warzone є. Його треба ставити, но з моїм пуканом, який йде в розрив тотальний цей, то я хз. 70 гіг важить, похер, можна скачати, можна катати. Но є маленький но. Вот. Давайте подивимося. Просто примірно вибрати, що ми будемо проходити, щоб було більш вам цікавіше дивитись. У параметрах, будь ласка, організуйте мені. Дякую. 12 бета. Окей. Ну, можна попробувати Warzone. Ну, це ви представляє, то подивимося. Що? Пізніше. Baldur's Gates. У нас в одної людини є ця ігра. Бач, сразу вискочило. Ценнику, що у нас вона? 900 гривень. Її треба обрати, сразу було на розпродажі. А в Балдері ти маєш сюди, якщо буде підгорати. Скажу тобі також, що по шагових стратегіях не знаю, мені трошки не як не цікаво, а непривично. Я пам'ятаю, ми з тобою грали цивілізацію 6 чи 5, 6 походу. Вот, то цей. Я трошки підгорав з того, що цей. Ну просто пошагово йде і все. Відьмак другий. Ні, перший. Ну це плюс 200 годин, чувак. Це плюс 200 годин. По-перше. По-друге. По-перше, це 200 годин. По-друге, треба буде чисто бігати, збирати все, що є. Да, зможу, не спорю. Тобто, как би, де що знаходиться, по місяці це все легко робиться. Вот. По-друге, вона дуже довго. Дуже довго. Вона дуже довга і це мінімум, блін, ну десь на півроку. Тільки не відьмак. Можемо другий. Він короткий.
Він дуже короткий, він на годин 20, навіть менше. Це в залежності, як ти будеш його проходити. Ладно, дивимося далі. Ніякий. Каже, тобі хватає його озвучувати, да. Метро. Прей. Варіант, кстати, можна було би Прей пройти ще раз. Кларку можна було пройти. Я почну проходити Ремхант. Іграшка прикольна. Прикольно проходити її в коопі. Дуже цікавий проходив в коопі, і сюжет дуже цікавий, і цей. Ну, треба хоча б 2 чувака, щоб було. Хоча б. Щоб можна було б його покатати з кимось. От. А так, одному катати його трошки тяжко. От що. Battlefront 2 проходив, теж прикольна сюжетка. Цей, но вона чомусь не закінчена. Вот що. Так би. Тут получається до глави до одної доходиш і все, і тут тобі кажу, що чувак, все, до побачення. God of War. Ну, мені треба буде твій ак. От що. Якщо проходить God of War, його мені треба буде твій ак. Ну, давай ми зайдемо до тебе. Так би в мене є. В мене є профіль. От, ви поняв, коли підогнали сталкер, дали, типа, задній фон, рамочку, типа, і огоньок. Прикольно. Друзі. У нас люди деякі грають Hogwarts Legacy. Катають. Зайдемо до нього. Так. Що в тебе тут є цікаве? Horizon Zero Dawn прикольна ігруха. Проходив. Цікаво, чекаємо другу частину, яка вийде. Мабуть, цього року, або слідуючого. Знаєш, блять, вибачаюсь, горло аж за... Ой. Горлі аж запершило, треба було що-то чуть-чуть таке. Легенько. Ну, закінчилось. Так. Саботер. Варіант. Борделі, екшен, да. Блядство, розврат, наркотики. Во. Ну, God of War, кстати, можна взяти поганяти на время, наприклад. Dark Souls це буде відбілювання чорного осуждаю. Відбілювання темного глаза. Тут таке казати нельзя. Давай подивимося, що ти скинув. Ctrl-C. Так, в мене тут нічого такого не відкрито. Borderlands. У мене є перша. У нас яка там є? Перша і друга чи яка? Треба подивитися. Вона вверху.
Десь була. Є друга і є третя, першої нема. Плюс доповнення. Вот. Ну да, кажу, друга і третя є, плюс доповнення. Во. Ми тоді що то були з тобою, починали другу проходити в коопі, і нас хватило, как би, на один вечір. І все. Как би. Або Раст. Не Раст, а цей. Рафт, кстати, варіант. В коопі вона теж прикольна, і ти собі там пливеш на катері і цей. Строїш на плотику свій кораблик. Прикольна штука, прикольно. Ну це треба кооп. Бо одному проходити воно трошки буде скучновато. Ти собі там такий цей построїш пінхаус, що просто офігієш. Рафт. Не спорю. Прикольно, но... Так, ми це осуждаємо. На всякий пожарний. Ту ігру. The Forest. В тебе вона колись була, походу, да? Майнкрафт? Ні, чувак. Ні. Ні за які ці... Це теж осуждаємо. А, кажеш Рафт, да? Ну, то ми ж за неї говорили за Рафт. А, есть покучина Рафт. Ну, Рафт тоже прикольно. Начнемо з того, що я це стрімити не зможу. Вот що. Мені просто прилетить пірмак і все. І до побачення. Как би. Destiny 2. Плюс доповнення роздавали до Destiny. Карточна гра. Карточна гра. Де ця? Яку нам теж були роздавали про чому. Не пам'ятаєш, як називається вона? Ну да, 18+. Тобто, якщо її починати стрімити, то там повністю ставиш ограничення на все і там взагалі. Це або стрімити на твічові, або хрін його знає, де її стрімити. Вот, типа, тоже прикольная рука, вона чимось похожа на Fallout. Типа. Чимось похоже на Fallout, типа, в такому плані. Одиночна поддержка геймпада. Ну, це треба пробувати качати, дивитися, що вона себе представляє. Так, а в нас внизу ми дивились, так? Так. Чекай, де вона? Де вона? Чекай, степе, я ж її забирав. У мене воно що... Чекай, стопе. А я що, її не... Та ні, я її забирав.
Я не зрозумів тепер. Оце буде стьоп, якщо я її не забрав. Да, я походу її не забрав. Йоперний балет. Капець. Ти їх озвучуєш. Озвучувати і показувати — це зовсім різні вещі. А, вот вона. Тю ти, бля, я тебе шукаю. Так, погоди, отмена нах. Перейти. Ось, типа, прикольна ігрука, типа, про середньовіков'я, типа, про чому? Що вона хоче, типа, спасти свого малого. Вот. Тоже дуже цікава ігруха. Типа криси, всяка така херня, ну прикольна ігруха. Можна її попробувати пройти. Ну так не так до холери важ. Тут дивись. Наприклад, профіль. Ігри. Так, де вона? Якщо проходити ось цю, наприклад, ми просто відео зупинимо і все. Тут, бачиш, типа, є сцени. І ти за це просто получаєш бан. І все. Можеш получити бан, можеш получити, типа, ну, самому худшому, типа, ну, це саме худше, що може бути бан. Мені зараз похер за що того, що в мене монетизації в мене зараз нема. Тобто я можу стрімити все, що хочу, по суті, в теорії. Але я просто не знаю, як вона буде. Як вона буде рухатись. Тут взагалі дуже веселі сцені, як я тобі скажу. Тобто. Показати толком не можу. Тобто центр спільноти і ти дивишся, що ти хочеш. Ну, коротше, такі. Ладно. Чекай, кстати, да. Тебе ж дві версії їх є. Назад. Де вона? Чекай, десь я тут бачив. Вот вона. M-Edition. Це. Да, це йде без, ну, типа. Без, ну, без цензури. Да, без цензури. Тобто тут такого толком нічого немає. Вот. Ну, якщо летсплей, то да. Його можна проходити, але там тобі придеться блюрити дуже багато сцен. Ну, типа, вот таких. І там сцени, дай Боже. Вот що.
Я не спорю, вона, ну, ігруха неплоха. Вот що. То, що ви грали, я бачив. Типа по цьому. Ну, вона непогана, я не спорю. От що. Действительно. Коротше. Давайте будемо добувати, мабуть, кіберпанк. Помимо цього будемо, мабуть, хірачити РДР-ку. Або завтра, якщо цей там... Якщо Андрій буде свободний кум, то можна залипнути в ДБД. Наприклад. Тут я нічого не сохранив ще. Так, ладно. Завтра рішимо, що то подивимося. Може, тут покатаємо. Або поіграємо або сражки. Alien Isolation. Тоже прикольно. Там або сражки, дай боже, будуть. Вот. Ось ця ігрука йде теж, типа, в коопі. Тобто тут вдвоєм теж може... А, ні, це одиночно, думаю, це в коопі. А, там є, типа, похоже, як на коопі. Та сама. Коротше, завтра рішимо, що можемо де проходити. Так, Б. І всі так замовкли. Так, нам не скачано, все, можна попробувати. Треба ще шатерлайн обновити. Що там поцікавого буде. І все. Так, це ми закриємо. Так, ладно тоді. Друг, що до завтра. Завтра вже подивимося, що будемо проходити. По цікавому. Так що всім гарної ночі.